Політична осінь. Цьогоріч вона проходить в Україні під ключовим знаком місцевих виборів 25 жовтня. Вперше в історії України обрання нових депутатів проходитиме до рад об'єднаних територіальних громад. А крім того, в межах нових виборчих округів і нової конфігурації районів, нарізаних адміністративною реформою. І очевидно, що саме ці вибори матимуть вкрай важливий вплив на подальший розвиток загальної суспільно-політичної ситуації. В Україні з близько 350 політичних партій активно включились у місцевий виборчий процес не більше 15 загальнонаціональних політичних сил, та може стільки ж регіональних партійних проєктів. Про вибори, поглиблення процесу партизації місцевих рад ми говоримо у традиційній розмові з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим. І про ще один, може найбільш ключовий аспект – боротьбу партій за залучення професійних людей у свої місцеві команди. Бо й сам Анатолій Єпіфанов, маючи величезний управлінський досвід, теж отримав таку пропозицію – очолити на місцевих виборах список політичної партії «Наш край» до Сумської обласної ради. Чесно говоря, я не собирався йти у політику. Ну, Андрій Деркач зустрівся зі мною по старій дружбі. Я подивився на структуру з'їзду. І, чесно говоря, я там побачив багато розумних, нормальних людей. Назву їх. Семеноженко – це і вчений, і по лінії той, і віце-прем'єр, коли ми в місті працювали. І багато питань ми вирішували, зв'язані з академією, з усім іншими питаннями. І то мене зацікавило те, що там зустрівся з людьми, які працювали ще зі мною, систем місцевого самоврядування. Там мери, і керова рада, і Західної України, діючі, не діючі. Тобто там підготовлена команда, там не аля-баля, як каже Іван Іванович Сидельник. Тому питання у цьому, я побачив дійсно команду професіоналів. І, як називається, учитує фактор того часу, що, чесно говоря, один казав, якщо не ми, хто зробить. І то мені дав добро, що я піду обласні депутати. Обласні депутати йду я по Сумському округу, тут два округи, одним з ним я йду, другі там другі люди будуть. Питання не в цьому. Задача питання стоїть не тільки вирішити питання по Сумам. Коли я побачив, що в нас, і узнав цифри, статистику, що в нас 123 місце по Пресне води ми на мірі вже маємо. То, що я побачив Лебедине озеро, коли побачив, воно висохло. Коли бачив рідну Сулу, яка практично сьогодні пересохла. І багато, і маючи такі природні багатства, багато ліса, де дві треті в нас лісові річок і ставків, ми бачимо, як ми безграмотно хазінуємо в цьому питанні. Надо і дороги будувати, надо і цього, але треба думати за екологію. А першу чергу, то, що робиться, коли показали там, що сьогодні закапують животних, в землі їх не можна, їх треба спалювати цього. Це саме агресивна середа. В землю входить водоносні горизонти. В 91-му році чи в 90-му я прийняв закон нестандартний, ще Радянський Союз був. Не то, що в Україні, а в Радянському Союзі. У нас є Балацький, виведений учений еколог. Політехи був. От я його пригласив з групою научних людей. Вони розробили мені штрафні санкції для тих підприємств, які викидали лишнє воздух. І Хімпро платив, і Фрунзе платив, і Насодермаш платив. Всі платили, у мене бюджет тріщало дорожчий. Потім вони платили, почали задумуватися, що робити. Почали фільтри ставити, треба очисні сооруження будувати. Так я прийняв нестандартне рішення. Ніким, ні з Кабміном, ні з Верховною Радою, ще Радянського Союзу, ні з ким, чи з Кабміном не согласовував. Прийняли рішення, проголосували мої рідні депутати. Вони противні були, не формали, але порядочна команда. Особисто для Анатолія Єпіфанова, що є безумовно високоавторитетною особою на Сумщині, повернення в регіональну політику – це можливість застосувати і свій вплив, і досвід, і знання, і енергію, щоб попрацювати в інтересах Сумщини. На думку Анатолія Єпіфанова, незаслужено забутого регіону. Повернути потужні позиції Сумщини як промислового центру, нафтогазоносного регіону. І ще одне гостре питання, яким в останні роки в області майже не займались – це екологія. Що в нас саме страшне? Написано. Вчені написали, 15-20 років ми забезпечені на Україні прісною водою. 123 місце в світі
Ми вже в Африку попали. Вода не тож дощ іде, ця вода хорошо. Наповняються ці ставки, там річки, все-все. Ну це іспаряється. Там 50 на 50, може більше. До нас нема зими. У нас тільки зимні сніга наповняли наші ставки, наповняли наші річки. Були повені. От задуматися треба. І Верховній Раді, і місцевим депутатам. І сьогодні не строїть красиві дамби, не розгорять, проводить порядок. Сьогодні думать, як очистити річку, як очистити ставок, як зробити тому, що вона дишала, щоб джерела працювали, оті джереця, і вода ще поступала і наповняла. І щоб Лебедине озеро воскресло, коли воно порубане, там вже взагалі дивитися нельзя, там, я не знаю, то саме красиве озеро було, і тому Лебедин назвали. А друге питання – ліси. Що я побачив, як зрізають ліси в Закарпатті? Рубають підряд, санітарна чистка. Товариш Щербань, місяць з Марком Абрамовичем, царство небесне, зробили в 2000 году сесію, провели, що зібрали всі ліси сільських рад, і колгоспи ще тоді були. Да, ще були чи не були? Уже не було. Сільські ради. Так у них забрали, зробили агроліс. Це перший на Україні. Ціль була понятна. Там потрібно було ліс, треба було два заводики підтримувати по древесині, посадки були вироблені, вироблені були по повній програмі. Всі. Потім вже взялись за оці ліси. І це ніхто державу не контролює, сам контролюють. Контролюючих органів над собою немає, якщо начальник. Ніхто тебе не контролює на місці. І що зробили? Одних коровинців, 1500 гектарів, одні дубчики поставалися. Ніхто не восстановлює. А ліс треба. Вирубав одне дерево, треба посадити 5-8. Дерево, яке товарне, це 50-80 років. Сверхтоварне – це 120 років, щоб воно виросло. Що ми робимо під маркою санітарної очистки, рубаємося підряд. Да, держава там у нас є лісне державне підприємство, воно вирішує питання, ну там є контроль якийсь, то-то-то, ще більш-менш порядок. А хто тут контролює? Ніхто. Ріжуть, продають. Тому я не прийняв, а я вже написав цій діючій раді. Вони відповідь дали, там десь бумага лежить. І от, треба вернути назад всі ліси територіальної громади. Я переговорив з деякими хлопцями розумними, і Недергалеві, і в інших районах, переговорив, і вони підтримують цю ідею. Що в моїх коровинцях, мов, Шило, чи хто там, Шило поки начальник, він мог піти, вирубати дерево, чи дерево, розрубати на це діло, і зробити бабушки і дідусі то, що треба, коли він ходить на той світ. Тому це питання. Да, треба зробити маленьке комунальне підприємство. 2-3 чоловіка. Але вони будуть садити дерев'я. І вони їм вигідно, тому що він нічого не візьме. З землі він копійки бере. Ландіфундісти позабирали. Всі кричать і кричать. Та розберіться, ваша земля вже давним-давно на 50-60% під іностранців лежить. Їм тільки потрібен, що ринок землі. Я вже говорив, ще раз повторяю. Земля повинна бути риночною. Ну, землю треба назвати товаром. А щоб назвати товаром, треба інвентаризацію провести. Треба зробити оцінку землі во всіх районах, во всіх селах, во всіх паях. І сказати, що вона стоїть 30-40, розповість бабушка. І не продавай. Вони скуплять. Як можна заключити договір на 49 років і обратної сторони розірвати договір, я, моя земля, пай, я не можу розірвати. От таки зробили паї. Ви ж проголосували? Ви проголосували. Це одне питання. І це повинна бути, і обласна рада ці ставить питання, і становиться хазяїном в області. А не сидіть і смотреть на Київ. Я ніколи на той Київ не дивився в свій час. І приймав всі рішення нестандартні. Ви що робите? Батюща область. І лісами, і водними ресурсами. Водні уграли, ліси вирубали. Ви вирубали їх ровно за 20 років. При мені ніхто не рубав. Я в 2000 году йшов. Так от, за це питання, і ще раз, а нефть, що ви робите, в кінці кінців? Ну було ж нефті, ми добували 5,5 мільйонів. Ми фонди мали 425 тисяч своїх фондів. Ми гроші сюди платили в бюджет. Видьоргувались вони, однак вернули сюди. І НГДУ превратили не в цех, а в підприємство. Ну потім дергались, ми його взяли і розвалили. Взагалі, тільки нефть, газ, і все, да.
як називається, держава мстить. Рап'я не стало. І мене там в кустах предупреділи некоторим ділам. Ну, а смисл не в цьому. Чого сьогодні добича коло мільйона. І уже він превратився навіть не в цех, а незвісно в шоу, участок якийсь, який зареєстрований під Полтавою. Ну, коли я мовив офіційно, говорив ще раз, говорю, у нас розвідки, зроблена карта є, це не секрет. У нас розвідки дано 50-60 мільйонів тонн нефті лежить під нами. Так ви, якщо будете подбувати по 5 мільйонів, скільки буде добувати? Так зробіть 50, бюджет наповняться. Це влада обласна, і виконавча, і депутатська, може займатися. От що роз'їздився, пішов в наш край. Так я не сповнився, за ліс роз'їздився, за нефть роз'їздився, за що люди погано живуть, роз'їздився. І все. І ще тряханням так, що їм терса буде сипатися з некоторих. От відповідь, що я пішов. Люди серйозні, бачу, що можна зробити. Да, вона не розкламірована. Наш край тут, як другої партії. Та дивіться, хватить вам. Ви подивіться, хто там сидить. Це я не агітацію веду, а взагалі говорю. Подивіться на ці питання. І подумайте. Хватить, вже ви помилялись. І по місту помилялись неодноразово, і по другим питанням. Чесне слово. Так думайте, що робите. А тоді твари понабирають, аби проти когось. Голосувати не будемо, зато будемо голосувати. Ви голосуєте за людину, яка зображає і може щось зробити. І за тих, які, якщо було б самостійно, я мав вийти, я пішов би самостійно. А сьогодні ж не можна, так закони поділили. Прив'язали всіх, теж Верховна Рада, прив'язали всіх до якоїсь партії. Та вопрос не в партіях, а вопрос в людях, які наповняють ту чи другу партію. Сильна партія буде, коли сильні люди. І тоді партія буде нормальна. Казав Володимир Ілліч Ленін. Ні, як ми говоримо? Говоримо о партії, підрозуміємо Леніна. Говоримо о Леніні, підрозуміємо партію. От тут прано там построєно було, хай там не шумять. Все треба хороше брати від кюля, від селя. А то саме нічого не зробили, критикують всіх підряд. У продовження екологічної теми і та важлива подія, що відбулась 15 вересня у Сумах. На позачерговій сесії Сумської міської ради депутати дали згоду на розробку проєкту землеустрою під відведення земельної ділянки 5,5 гектарів для побудови цілком нового в історії Сум підприємства – сміттєпереробного заводу. Зведуть такий завод за півтора роки і за кошти іноземних інвесторів. Обсяги інвестицій – від 25 до 30 мільйонів євро. Гарантами отримання інвестицій та будівництва виступили почесні громадяни міста Суми – екс-голова Національного банку України Володимир Стельмах та Анатолій Єпіфанов. Важко переоцінити важливість побудови сміттєпереробного заводу і для економіки, і для екології регіону, говорить Анатолій Єпіфанов. Та дякує міським депутатам за розумну громадянську позицію. Ідея сміттєпереробного заводу – це моя і Вадима Семеновича Стельмаха. Ми давно вже це тусували, було дві чи три фірми. Ну, Ізраїль спригнув, гроші просив 20%. Другі араби теж десь бігають до сих пор по пустині. Всі діла. Тут з'явилася американська фірма, українсько-американська, серйозна фірма. Тим більше знаючі люди. Ну, вони працювати з государством не хочуть. І коли ми зустрілися перший раз, він сказав, якщо буде Володимир Семенович, тут ми його знаємо. І Антон Олександрович, ми знаємо, хто ви такий, то-то-то-то. Один вас нам допомагати буде з фінансами, а ми будемо производством, строительством, всім останнім вопросом. От розпреділені функції. І по тому срочному порядку ми заявили, треба створити фірму. Під нього треба взяти землю. Державні фірми, комунальні, вони не признають. Тому що вони говорять, у вас корупція везде. Тільки ми війдемо в інвестиціям, не знаю, куди дінуться. А з цією фірмою, яка, ну так можна сказати, не государственна, ми можемо в судах тягатися цього, ніхто не збирається підводити, тому що це построєно все на вірі. Не буде віри, вони не прийшли. Це перший проєкт, який робиться, 25-30 мільйонів євро. У нас мусора не хватить, Сумського, 85. Ми присоединимо к этому мусору Краснопольський район, Краснополье, Тростянецький район, Тростянець, Пілопольський район, Пілополь. Це ще Сумах 85 тисяч мусора битового. Там ще появиться, це 102, це ефективний проєкт буде. І вони готові вже завтра їхати, післязавтра ми визвали.
фінансові вопроси вже рішені. Там у них вони вірять людям. І людям, які діло знають, а не державі. А сьогодні сесія, це треба було срочно, і це наша ідея. Я мера сказав, що треба робити. Мера то питання це понімав і понімає. І питання в цьому, що зібрав не через сесію, вчора вони там не погоджували, зарубали. Почали возмущатися, політика, все, і політика, давай виборам. Ждуть твої деньги, тебе вибрав. Кому ти нужен ти? І тебе після виборів не буде, який говорив. Откуди я знаю, будеш ти чи будеш? Там половина їх не буде більше. Часть всіх питань. Тому не в тому плані. Після виборів вже п'ять бачить. Тут хтось засвітиться, хтось не засвітиться. Я сказав сьогодні. Во-первых, є поговорка наша. Курочка в гнізді, що-то в одному місці. А Волгу вже купили і всі вже ділять її. В сім'ї чи не знаю де. Отак вони, ще нічого не знають, вже думають, як поділити то, що буде, яке ще неізвісно буде чи не буде. Що ти ділиш? Люди приносять свої гроші. Дай кусок землі, я вам сказав, стоїть 5,5 гектарів, ваш пустуть, бур'ян росте. Сьогодні бере фірма, оренду плати, ділають ці діла. Но вона заключає договір, ділиться третя фірма. Тут реєструється між одним і вторими і ділиться. Ми за землю відповідаємо, вони відповідають за технології і гроші. Ми робимо третю фірму. І ця фірма об'єднує всіх умних людей там. Одні построять, другі проєктують, третє. Строїть наші устрої гроші отримують. 900 мільйонів. Мільярд. Строїш, отчисляння йдуть від строїтелів, йдуть. Отримують. По моїм подсчетам 150 мільйонів. Ні, ровно. Ти Фрунзе дасть сьогодні? На 100 громад, хто тобі дасть гроші ті? У вас кроме тої землі нічого вже не стало, що дерете. Ніхто нічого не дає, і ще майно там в оренді. У вас же производства нету. Це производство. І потім, коли через 4 роки окупиться воно, вони готові, а будуть строїти теж окупаємо 4 роки. Кожний год 4 роки окупаємо. 900, ділимо на 4 роки. Давайте мільярд. Це 250 мільйонів окупаємось. Затрати, затрати. Ну 150, 30% візьміть, окупаємося, налоги вже платити, вони вже будуть. Ці хазяїва, хто хазяїн буде. Це буде платити сюди 150 мільйонів кожен год. Слушай, ви нормальні люди. На рівному місці. А вони думають, хто вкрав більше, то менше вкрав. Кому земля, хто там сидить, то не сидить. Якщо б я не сидів і дід, вони б послали б їх, туди дирака не зимують. Не спеціально визвали себе. Я назвав, так що, я не маю права. Слушай, я нічого від нього не поможу, ще треба платити оренду. Ми їх захвачуємо, прив'язуємо к собі. Понімають вони, не понімають. Ну, наскільки я зрозумів, проголосували, умні люди зрозуміли. Ще треба зробити один вопрос, там ще багато чого. Ну, я думаю, що Мусорний перший завод. Ні, он Одеса мама чекає. Повністю вже підготувались, і всі ті гроші пійдуть туди. А от що не сподобалось на сесії, говорить Анатолій Єпіфанов, що дехто з депутатів применшує роль рідного міста. Одна умна жінка, депутат, ще не знаю, хто така, задала мені вопрос. А що це вони йдуть, які суми непонятні, що, во-перше, непонятний твій город. І ви гордітесь, ти тут сумами, городом. Город ніше, орут самі собі, ви сиділи 5 років, чого не зробили їх красавцями? Сидіть, поганий город. Та який непоганий, гордіться ним і робіть його. Хоча можу сказати, що вони в останнє время зробили кое-що. І романтики, і то-то-то, і театральні площі, і авангард. Робили. Так як ти депутат, який 5 років сидів, сам на себе каже, що ти поганий. Що ти не зробив? А що на мільйонники йдуть? Не на мільйонники йдуть. Бо то, що мільйонники Кернес сидить. Кернес мусорний король. І Львов мусорний король. Два підйоми робили. Один підйом, коли свозять мусор, ділиться. Другий підйом на полігон. Ложать, трамбуються, гроші бюджет не дають. Зачем я до на мусорний завод строю? Я живу прекрасно. Тільки річка висохне. Тільки ставок висохне, тільки пресної води не буде, тільки посадки будуть засорені, зараз будуть возити. Навіть ми підключимо, якщо все нормально буде, розкрутимо, то ми територіальні ці, вони дадим по машині їм, і вони будуть забирати і свозити сюди мусор, щоб не кидали під посадку. І штрафних санкцій треба ввести по екології. От тоді не ведемо порядок. Жорсткість, і ще раз жорсткість на введення екологічного порядку. Там уговорами, другим вопросом нічого не зробиш.
Только штрафы. Штрафы. Экологи это понимают. У меня беседа была с Серёным экологом. Так давайте ж думать, беречь хоть то, что есть, и за ним ухаживать. И сегодня нужно гроши брать, это экологический проект. Бери эти деньги. Сегодня надо за природу беспокоить, матушка. Мать природа мстит нам по полной программе. И будем мстить, потому что мы не бережем ее. Но мы бережем для себя, а для внуков, что мы оставим, для правнуков, для детей. Поэтому вот это экологический проект. Мусор правда первый на Украине. Если мы его сделаем, это будет очень хорошо. Потом еще делаем. У нас еще задумка есть. Я не хочу им рассказывать. У нас жизнь земля. Если бы они сегодня фыркали, я бы их кинул и пришел бы в Краснопольский район и зарегистрировал бы к фирму Красноморский. Красноморский район получал каждый месяц по 150 миллионов. Представляешь, как я жил бы, Юра, хороший пацан, воспитанник мой, глава администрации. Яремчук. Да, Яремчук. Во всех вопросах. Так вот, там мало сделать. Есть. Сегодня газорарядные лампы, куда они деваются? Валяются по всему. Они готовы идти на этот проект уже. И сейчас придут они, будем обсуждать второй. И земля стоит, я не скажу, где она стоит. Она стоит в Сумском районе. Вот там нужно газорарядные операции, отходы от операций. Это там страшное, я не знаю, вот эти шприцы и все. Ей же надо куда-то уничтожать. Сюда. Еще один проект сделать с ними, они готовы, мы уже предварительно говорили. Но давайте мы покажем, что мы слово свое держим и выполним перед ними те обязательства, которые. А они просят, земля, деньги наши, организация вместе с вами, вот все.